час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Потужні вибухи у Кривому Розі. Жителі повідомляють про щонайменше два ракетні удари у четвер по обіді. Підтвердження ворожих прильотів вже маємо і від начальника військової адміністрації міста. Щоправда, без подробиць. Чекаємо на офіційні коментарі. І окупанти не припиняють терору мирного населення Дніпропетровщини. Чотири рази ворог вдарив по Нікопольському району, поцілив по самому Нікополю та Марганицькій громаді. А увечері під прицілом опинилось Криворіжжя. Тут росіяни вкотре обстріляли Зеленодольську громаду. Обійшлося без жертв. Більш детально про ситуацію в області – далі. Чотири рази за ніч Нікопольський район зазнав ворожих обстрілів, гатили з градів та важкої артилерії по цивільній інфраструктурі. Марганецьку громаду атакували тричі, пошкоджене підприємство. На місці працюють фахівці, масштаби руйнації наразі з'ясовуються. Під прицілом опинився і сам Нікополь. Обійшлося без жертв, проте є серйозні пошкодження інфраструктури. Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Ворожий снаряд прилетів на подвір'я пані Ольги. У момент атаки жінка із родиною ночували у підвалі. Внаслідок обстрілу, каже, загорівся сарай. Гасили його разом із сусідами, а на ранок почали рахувати збитки. Постраждала літня кухня, яку ми готували, ну, якби робили там ремонт, зробили теплу підлогу, опалення. Будинок постраждав, кришу повело, вікна всі, бачите, що вікна повилітали. Ну і утеплення потрібно буде знімати, тому що воно так відчутно, що воно відстало. Надвечір окупанти обстріляли Зеленодольську громаду Криворізького району, влучили між населеними пунктами. Людей та будинки не зачепило. Крім того, у самому Зеленодольську тривають активні роботи з ліквідації наслідків минулих обстрілів. Зокрема, ремонтують фасади, вікна та впорядковують прибудинкові території і центральні вулиці міста. Ніч в районі минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі-здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. А близько 10-ї вечора дніпряни чули звук, схожий на вибух. Офіційної інформації про це поки що немає. В інших населених пунктах області все спокійно, кордони залишаються під надійним захистом наших військових. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. 400 квадратних кілометрів нашої землі звільнено від окупантів на Харківщині. Такі результати українського контрнаступу сьогодні оприлюднив Американський інститут вивчення війни. У відповідь росіяни гатять по мирному населенню самого Харкова. Двоє загиблих і щонайменше 5 поранених лише під час ранкового обстрілу міста. Неспокійно і на Донеччині. Усі подробиці в нашому традиційному огляді. З самого ранку нові удари по Харкову з російського Білгорода під обстрілом індустріальний район міста. За попередніми даними, двоє людей загинули, 5 поранені. Окупанти обстріляли Харків і вночі. Спершу ракетою влучили в об'єкт критичної інфраструктури, а другим ударом поцілили в одне із місцевих підприємств. Терористичними обстрілами мирного міста окупанти мстяться харків'янам за ефективний контрнаступ. Американський інститут вивчення війни повідомляє, ЗСУ на Харківщині відбили вже 400 квадратних кілометрів української землі. На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів. На цьому відео німецька САУ працює по окупантам. На озброєнні ЗСУ вже є 15 таких найсучасніших у світі самохідних артсистем. Не минула спокійна ніч і на Донеччині. Ворожі обстріли на багатьох ділянках фронту. По Кураховому росіяни завдали ракетного удару, поцілили у приватний будинок та дорогу. Поодинокі прильоти фіксують і в Авдіївці. У Бахмуті ворог влучив у Палац культури. Під вогонь потрапив і «Солидар», пошкоджений спортивний комплекс. Загалом протягом минулої доби ворог завдав понад 10 ракетних та 22 авіаційні удари по об'єктах країни. Утім, Збройні сили дають гідну відсіч окупантам. Підрозділи сил оборони утримують займані позиції
та не допускають просування ворога. Наші воїни успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Костянтинівка, Дібрівне, Григорівка, Зайцеве, Майорськ, Миколаївка, Друга, Первомайське та Кам'янка. Тим часом у Генштабі не виключають, що на військових навчаннях у Білорусі, що прийдуть з 8 по 14 вересня, відпрацьовуватимуть план по захопленню частини території України. Не виключається, що так званою втраченою територією, під територією, мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Але Збройні сили України готові до будь-якого перебігу подій, в тому числі на північному напрямку нашої держави. Тим часом секретар РНБО Олексій Данілов висловив свої прогнози щодо перебігу війни. За його словами, бойові дії не будуть затяжними. Я дуже обережно до цього, ви знаєте, відношусь. Раз, я кажу, що це буде непроста війна. Два, от, перемога буде за нами. Три, от, і це не буде швидкої перемоги, але це точно не роки. Міноборони США передало Україні керовані снаряди із GPS-наведенням. Це найновіші і високоточні далекобійні боєприпаси. Вони стали неоголошеним поповненням арсеналу для ЗСУ, зібраного Вашингтоном для боротьби з російськими окупантами. Поки будемо битувати за Азові Буч, за Дніпро і Круч. Додатково США виділять Україні новий пакет військової допомоги на 675 мільйонів доларів, повідомляє Пентагон. Марко Рушка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Тут буде або російська земля, або випалена пустеля. Так ворожа армія коментує окупацію Запорізької АЕС. Вже майже півроку окупанти тримають увесь світ, наче на пороховій діжці, погрожуючи підривом найбільшої в Європі атомної станції в Енергодарі. Україна закликає зупинити свавілля, але готується до найгірших сценаріїв. Що робити у разі радіаційної небезпеки? Софія Куценко розповість. Майже півроку Росія тримає світ на межі ядерної катастрофи. Вже кілька місяців Запорізька АЕС замінована. Просто у цехах зберігають снаряди, а територію навколо реакторів постійно обстрілюють. Такі дії ворога називають ядерним тероризмом і готуються до потенційної аварії. Водночас окупаційна влада не приховує своїх планів і вже відкрито шантажує світ, заявляє про готовність підірвати станцію. Україна ж закликає міжнародні спільноти негайно втрутитися, бо наслідки можуть стати фатальними. Заявляю про кричущу загрозу від перебування російських військових на Запорізькій АЕС. Не тільки для десятків мільйонів українців, але й для усього світу. Руйнівні наслідки ядерного тероризму та поширення радіоактивності не поважають державні кордони. А радіоактивні викиди розповсюджуються неконтрольовано. Наслідки радіоактивного забруднення залишаться на десятки років. На випадок радіаційної катастрофи МОЗ оприлюднило алгоритм дій. Один з етапів – йодна профілактика. В деяких містах людям безкоштовно роздали таблетки йодиду калію. Цей препарат захищає щитоподібну залозу від впливу радіоактивного йоду. Таблетки про всяк випадок купив і Валентин ще навесні під час перших обстрілів Запорізької АЕС. Сподівається, що вони йому не знадобляться. Над атомною взагалі не повинні літати самоліти, ракети і так далі. Вони взагалі його окупували. І насправді це дійсно страшно. Ну, як мінімум тим, що можу, ну, от намагаюся себе захистити. Експерти закликають, якщо сталася аварія, дотримуйтесь основних правил. Перебувайте в укритті, слідкуйте за офіційною інформацією та виконуйте інструкції влади. Йодид калію варто приймати лише за офіційною вказівкою. При цьому вживати препарат для профілактики без потреби недопустимо. Також лікарі закликають в жодному разі не вживати спиртовий розчин йоду. Самостійно, не дай Бог, профілактика вперед. Она по поводу разовьется ли рак там, через 12 лет, она умозрительная, а вот что может получиться в коротком периоде, это может быть довольно страшно. Йод, растворенный в молоке, да, там, в воде, это, как правило, давало совершенно другой эффект. Это давало забагенный эффект, железа разрасталась до необычайных размеров, возникали узлы, возникал тиреотоксикоз. Йодна профілактика, зазначають лікарі, здійснюється одноразово, аби вберегти щитоподібну залозу. Дорослим до 40 років необхідно випити одну таблетку в перші 6 годин після аварії. Дозування для дітей залежить від віку. Водночас медики кажуть, щитоподібна залоза – не єдиний орган, на який впливає радіація. Якщо щитовидна железа, скажімо так, вона на першому місці по пораженню іменно вслідстві радіоактивного йода, то все остальное – это болезни крови,
на втором месте – это разнообразная онкология. Розробили і механізми евакуації з потенційних небезпечних зон. У разі необхідності мешканців про це інформуватимуть рятувальники та місцева влада. Але подбати про власну безпеку мають і самі люди. Залишити відкриту територію, сховатися в закритих приміщеннях. Необхідно загерметизувати приміщення, закрити вікна, приділити увагу збиранню тривожної валізи, забезпечення засобами харчування, а також ліків. За радіаційним фоном в області цілодобово стежать підрозділи ДСНС, моніторять ситуацію і синоптики. Наразі в місті Дніпрі показники радіаційного фону становлять 0,09 мікрозіверт на годину, що становить, що відповідає нормальному природному фону радіації на нашій території. Водночас ЗС проінспектувала МАГАТЕ. Гендиректор місії зазначив, що внаслідок обстрілів була порушена фізична цілісність станції і закликав створити на базі АЕС зону ядерної безпеки та захисту. Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Вивчати українську за чашкою кави у Дніпрі відкрили безкоштовні курси для тих, хто хоче вільно володіти рідною мовою. За півтори години занять студенти долають бар'єр у спілкуванні та знайомляться з українською літературою. На першій зустрічі побували і наші кореспонденти. Пані Ольга вперше прийшла на курси з української мови. Жінка розповідає, вільно володіє англійською, а от вивчення рідної мови постійно відкладала. Вже декілька місяців вона активно вивчає граматику та лексику, але розуміє, що спілкування – найефективніший спосіб подолати мовний бар'єр. Я намагаюся читати та дивитися телебачення виключно українською. Коли я не можу підібрати слово на українське, я згадую англійську. Я гадаю, що це як на автоматі повинно бути, навіть думки повинні бути українською. Зараз я у себе цього не відчуваю. Вільно розмовляти українською вирішила і Юлія. Жінка родом з Донецька. Розповідає, що з 2014 року майже усі спілкувалися російською. Переїхавши до Дніпра, жінка вирішила вивчати солов'їну. Я думаю російською мовою і перекладаю на голові на українську. Хочеться навпаки. У нас дуже гарна мова, співуча. Я її кохаю. Такі мовні курси від організації «Січеславська просвіта» проходять вперше. Вивчати українську можна і завітавши на заходи, які тут влаштовують постійно. У нас є літературні клуби, книжкові вечорниці, є кіноклуби, де ми обговорюємо фільми або дивимося фільми разом. Для слухачів курсу міська рада підготувала подарунки – книжки українською мовою, які можна почитати та обговорити на заняттях. Зараз у Дніпрі працюють дві локації – на правому та лівому берегах Дніпра. Курс розрахований два рази в тиждень заняття, по 90 хвилин одне заняття. І групи у нас по 15 чоловік. Достатньо комфортно, щоб кожен встиг про себе розповісти, поспілкуватися. Усі заняття абсолютно безкоштовні. Записатися на курси можна через соціальні мережі організації. Поліна Полмарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу. У Дніпрі з'явилася ще одна міні-скульптура. Присвятили її видатному військовому лікарю Івану Лєшку Попелю. Маленьку бронзову лікарську валізу 20-го століття можна побачити на фасаді медичного університету. Створив її скульптор Дмитро Різніченко. Над роботою працював близько півроку. Лікарська валіза стала 13-м символом міста у проєкті «Відчуй Дніпро». Автор каже, відкриття саме цієї скульптури дуже символічне. Таким чином хочуть підтримати лікарів, які рятують життя наших військових. 3, 2, 1. Вся сім'я працювала над нею, тому що були різні варіанти. Всередині цього чемодана можна побачити приладдя медиків того часу. Дуже символічно, що ми відкрили цю скульптуру саме зараз. З'явилися під час виборчої кампанії, а потім раптом зникли. Біля багатоповерхівки на вулиці Софії Ковалевської невідомі зненацька демонтували лави, які для зручності мешканців встановив місцевий депутат. З'ясувалось, що їх не крали, хто ж і чому позбавив людей елементарного комфорту. Дивіться далі. От на цьому місці у нас стояли лавочки.
4 бетонні лави простояли біля багатоповерхівки за 1,5 роки, каже пані Марина. Та декілька днів тому їх раптово демонтували, без попередження. На вибори нам поставили їх, вони зачислились, мабуть, за домом. І кому вони понадобились, непонятно. Їх зняли без предупреждення, без всяких, з нами не посоветовались. Якщо зараз зняли лавочки, то наступне що? Ми знімемо окна і знімемо асфальт. Тепер неудобно, мало того, що троє дітей, що я тащу коляску, тащу цю табуретку. Куча пожилих жінок, які стоять. У будинку багато літніх людей. Катерина кожного вечора виводить на прогулянку маму, яка відновлюється після інсульту. Тепер, каже, доводиться з 8-го поверху носити з собою табурет, на якому хворій жінці сидіти зовсім незручно. Сидіти нема на що. Я інвалід. На вулицю із-за цього тепер кожен вечір не виходить, тому що посидіти, навіть віддихнути негде. От вийшли з табуреткою, так от і прогулюємося. Лави поставив один з депутатів облради, кажуть люди. Убрали по его команде. Я лично звонил ему. Человек в предвыборную кампанию пообещал, поставил. Кампания прошла, он их убрал. Нам вдалося зв'язатися з депутатом. Він підтвердив, що поставив лави за депутатські кошти. Прибрав же їх, бо звернулись місцеві, які скаржились на нетверезі компанії, що збираються тут ввечері. Я, чесно, і не думав навіть, що там така історія возникне. Щось одні за, другі проти. Я вважаю, що вони повинні між собою договоритися, определитися. Може. Їх ніхто, по суті, спеціально не забирав. Забрали по обращенню. Тож, аби лави повернули, треба згоду більшості мешканців будинку. Люди вже почали збирати підписи. От ми зібрали в общій сложності 115 підписів для того, щоб відновити лавочки. Олена Комишина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Голівудська акторка Тільда Свінтон підтримала Україну на Венеційському кінофестивалі. На червоній доріжці зірка з'явилася у яскравому образі, блакитній сукні та з пофарбованим у жовтий колір волосся. Актриса заявила, що для неї честь носити кольори українського прапора. І наостанок про погоду. У п'ятницю в Дніпрі очікується сонячна погода та 22 градуси тепла. Вночі плюс 14. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами.